Добрий день, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми познайомимося з незвичайним птахом, який не вміє літати і мешкає в Антарктиді. Антарктида – світ крижинок, царство льоду та сніжинок. Все довкола біле-біле, кришталеве, зледеніле. Дивні тут птахи живуть. Їх пінгвінами зовуть. Пінгвін – дивовижний, унікальний птах, зовсім не схожий на тих птахів, яких ми бачимо на вулицях кожен день. Виглядають пінгвіни дуже незвично. У дорослої птиці товстеньке овальне тіло з короткими крилами, які допомагають дуже швидко плавати, але безкорисні на суші. Ноги пінгвінів схожі скоріше на ласти і також пристосовані для швидкого пересування під водою. Різні види пінгвінів розрізняються за розміром і формою. Незважаючи на відмінності, пінгвіни мають особливе забарвлення, завдяки якому кожен з першого погляду зрозуміє, що перед ним саме пінгвін. Спина пінгвіна пофарбована в чорний колір, а груди і живіт – в білий. Виглядає це так, як ніби на пінгвіна одягли парадний піджак і білу сорочку. Дитинчата пінгвінів мало схожі на своїх батьків – на відміну від дорослих птахів, вони не одягнені в чорний блискучий піджак з пір'я, а покриті пухом брудно-бежевого або сірого кольору. Таке забарвлення дозволяє їм бути менш помітними для хижих птахів, що підстерігають їх на березі. Пінгвіни вміють чудово пірнати і досить глибоко. А по суші пінгвіни пересуваються важко, незграбно перевалюючись з ноги на ногу. Діти, я вам пропоную намалювати цього дивовижного птаха. Згодні? Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Жили-були три пінгвіна – пік, пак, пок. Добре і дружньо жили – пік, пак, пок. Якось зранку на рибалку – пік, пак, пок. Крокували в перевалку – пік, пак, пок. Наловили багато риби, пік-пак-пок. І ще зловити могли би, пік-пак-поп. З'їли дружньо все до дрібки, пік-пак-поп. Крім маленької рибинки, пік-пак-пок. Для роботи нам потрібні білий аркуш паперу, простий олівець, гумка, фарби, пензлик, вода. Спочатку простим олівцем малюємо тулуб. Малюємо овал, але залишаємо порожній простір у верхній частині. Там, де ми залишили простір для голови, малюємо півколо, голову. На голові малюємо очі та дзьоб. На тулубі малюємо живіт овальної форми. З обох боків тулуба малюємо крила. В кінці додаємо ноги.
Ескіз ми намалювали, тепер фарбами розфарбовуємо пінгвіна. Зобразимо нашого пінгвіна на снігу. Для цього маленький шматок паперу зминаємо, вмочуємо у голубу або синю фарбу і на папері залишаємо відбитки. Подивіться, якого чудового пінгвіна ми намалювали. Дякую вам, діти, за старання. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!